Ну, зараз буде звучати пару слів для колеги, тренера, ну, дуже хорошої людини, який, ну, на днях святкує своє день народження. Хочу йому побажати, ну, міцного здоров'я, щоб завжди був здоровий, ніколи не знав, що таке лікарні, хвороби, завжди, щоб це його обходило стороною. Ну, і хочу йому подякувати за, ну, дуже багато речей, які він мені подарував. Подарував він мені дуже хороший спорт, який мене втягнув, в якому я зараз остаюсь. І, ну, і цей спорт дуже багато чого мені дав. Хочу йому дуже подякувати за це. Це дуже велика людина, дуже хороша, ну, і багато чого він залишив в моєму житті хорошого. Тренер, хочу вас привітати з вашим днем народження. Щоб у вас все було чудово, щоб ви були здоровими, завжди йшли до своєї цілі, незважаючи ні на які перепони. Завжди мала натхнення працювати над чимось новим, та щоб всі ваші мрії здійснилися. Цей урочистий день, тренер, вітаємо вас з днем народження. Хочемо побажати від усього колективу команди Eagles та учасників, які приймають участь в інших клубах, привітати вас з днем народження, побажати, щоб ви знайшли нарешті свою другу половинку, щоб у вас була сім'я, діти, щоб ми побачили майбутню флорбольну сім'ю. Також від себе хочу додати, дякую вам, що ви взялися проводити флорбол у Червонограді, адже це дуже динамічний та корисний для молоді вид спорту. Дякую вам за це. Вітаємо вас, Сергій Володимирович, з днем народженням. Дякую вам за все, що ви нам зробили для нас, для цього міста. Якби не ви, флорбол би в цьому місті не розвивався. Завдяки цьому ми займаємося спортом. І я дуже вдячний вам за то, все, що ви зробили для цього, що ви не покладали сил, не дивлячись на наші негаразди, на те, що команда не дуже сильно грає в чемпіонаті України, але ми стараємося. Ми показуємо з кожним днем все кращі і кращі результати. Коротше, спустилися в метро з командою. Після гри, на жаль, полуфінал ми програли 7-0. Ну, але ми не розчаровуємося, команда відіграла досить добре цей матч, да, м'яч. Падаю! Треба було більше забивати. Ну да. Але не завжди вигравати, нічого, хлопці навчаються на своїх помилках. Що скажете, пацани? Про гру. Що скажете про гру, хлопці? Не вистачало замін робочих рук. Замін не хватало, не хватило сил. Ну нічого, ми постараємося поправити це. Завтра важлива гра. Скоріше всього проти Сум. На жаль, ми не додалися гру. Ми подивилися на наших суперників. Ми віримо, що завтра ми ще можемо виграти. Завтра має приїхати підкріплення. І завтра Льоха вийде на поле. Може. Я, звісно, не сиджу. Помахай на камеру. Дивіться, мама, я маю на Хрещатику. Дивіться, мама. Так. Вітаємо з днем народженням, бажаємо щастя, здоров'я, всього самого основного. Моє перше тренування, моя перша зустріч з тренером нагадує мені прибій діелектрика, який з'єднав два ізольовані середовища. Свого роду це була іскра, блискавка, яка освітила мені усю одноманітність і банальність мого повсякденного життя. Чим довше я починала займатися флорболом, тим довше це світло горіло, тим сильніше воно запалювало мене і змушувало продовжувати, йти далі, крокувати далі, не зважати на жодні перешкоди, які поставали на моєму шляху. Я дякую вам за вашу витримку, за ваше бажання розвивати не лише клуб, але й кожного з нас. Я дякую вам за те, що ви зуміли нас повірити в свої сили, даючи взамін себе як приклад, як хорошого тренера, як мудрого наставника та надійного і вірного товариша, який підставить своє міцне плече у ті хвилини, коли ми найбільше будемо цього потребувати. Шановний тренер, я вас вітаю з вашим днем народження. Я вам бажаю головне здоров'я, продвігів в флорболі, щоб ви набирались терпіння і виховували таку команду, як Eagles. Коли я перший раз прийшов на тренування, я дуже боявся, встидався, але ви мені дали натхнення. І я буду продовжувати ходити до вас на тренування. Ви для мене стали як наставник. І я дуже хочу, щоб ви і далі тренували нашу команду і не кидали рук. Щоб все було у вас добре. Все, стартувати? Стартувати? Тренер, ми дуже дякуємо за те, що ви завжди були з нами.
і за те, що ви завжди нам готові допомогти і вкладаєте частинку самого себе в кожного з нас. І міцного вам здоров'я, і щастя, любові і все найкраще, щоб сталося в вашому житті. Вітаю вас, тренер, з днем народження. Бажаю вам здоров'я, все найкращого, терпіння. Ну і дякую вам за те, що ви нас навчили грати в футбол. Ну і якщо б не ви, то я б був би ніхто, ніким. От. Щоб мене побажати ще здоров'я, грошей. І дякую ще раз, що ви навчили мене тримати хоча б клюшку і на слідуючих змаганнях я вас не підведу. Все. Тренер, наша перша зустріч відбулася в Соснівці. Тоді це була перша надія, що я нарешті буду займатися флорболом за минулий рік, який я не займався. Тоді ви дали мені надію. Я дуже дякую вам за це. Я нарешті знайшов команду, ви мене прийняли, ми дуже здружилися. Вітаю вас з днем народження, бажаю всього найкращого. Здоров'я, терпіння. Бережіть себе. Все? Там вже почнемо звернутися. Дорогий тренер, якби не ви, я, може, би не став футболістом. Я прийшов на першу тренування, мені, як то чесно, не дуже сподобалось. Але ви підказали мені, як це робити, показали вправи. І мені по чуть-чуть ставало все легше і легше займатися футболом. Ви кричали на мене. Вказували мені на мої помилки, мені це, звичайно, було неприємно. Але потім я розумів, що ви правильно казали. Дякую вам, що допомогли мені займатися спортом. І вітаю вас з днем народження. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Все. По-перше, хочу вас привітати з днем народження. Пам'ятаю, як перший раз ви прийшли в нашу школу. Ми коли грали перший раз, мені дуже сподобалося. І тренер нас запросив лад спорту займатися надалі. Тренер в кожного вклав свою душу, виховував як духовно, так і фізично. На змаганнях завжди підтримав навіть час програшів. Коли вигравали, тренер нас надалі заохочував грати. Хочеться побажати щастя. Здоров'я, щоб життя дуже цікаво прожилося, щоб надалі від команду так само підтримував. Близько місяця назад одна моя хороша знайома запропонувала мені прогулятися і відвідати тренування з флорболу. Насправді я не зразу був радий тому, щоб кудись піти, адже я не дуже люблю щось таке відвідувати. Проте перше тренування пройшло дуже цікаво, і мене вразило саме те, з яким підходом ставиться наш тренер, тобто ви. Мені дуже сподобалось тренування, як захоплююче і цікаво воно прийшло. Тому я з цим майбутнім вашим світлим святом я би хотів побажати вам щастя, побільше здоров'я і натхнення для того, щоб навчати таких, як ми, і подальше передавати свої знання і накопичувати, щоб навчити побільше людей і щоб заохотити побільше нашої молоді до спорту. Тому я хотів би побажати вам всього найкращого, все, що ви собі бажаєте, щоб усе збулося. Ну і все, з днем народження вас, Сергій Володимирович. Флорбол – це наша життя, збирає багато переглядів, я вірю. Вже є таке відео, так що...